Вітаю вас, друзі! Як ось нещодавно я знімав відео про побиття українки в Польщі, як ось знову, друзі, сталася неприпустима ситуація. І саме двоє поляків хотіли зашкодити життю та здоров'ю нашим українцям, а саме двом хлопцям та двом дівчатам. Я вам, друзі, пропоную переглянути спочатку відео цього інциденту, а далі я прокоментую цю ситуацію. Дзвони до поліції. Дзвони до поліції. Вийди! Закрий двері! Закрий двері! Їдь, їдь! Давай, давай, Ваня! Назад! Задом! Давай! Рахуй до двері, куди я брав? Давай назад! Ну не сюди! Їдь, Вань! Давай! Куди я поїду, бля? Там ззаді той дебіл! Та похуй! Вань, їдь! Давай назад! Та диви, блін, дебіла. Дзвоньте до поліції! Дзвоньте до поліції! Дзвоніть до поліції! Ну, п'яна! Ось це життя! Ну! Якщо ви, друзі, помітили, то поляк розбив скло з одного удару. І, на щастя, що недалеко була незнайома дівчина, яка почала кричати, ну і так ці двоє хлопців втекли звідти. Після того їх вже спіймала поліція, і хлопцям загрожує від 3 до 5 років ув'язнення, що, я думаю, мало. І також, можливо, ще вони будуть мати проблеми після тих відео, які ми з нашими колегами-ютуберами будемо виставляти в інтернеті. Також і ви, друзі, можете допомогти, якщо зробите більше репостів цього відео, щоб всі знали про те, що не можна ображати українців, ані білорусів, ані когось інших, хто знаходиться на території Польщі. Адже ми всі тут проживаємо, всі працюємо, витягуємо економіку, платимо податки, і таким чином Польща розвивається. А у мене, друзі, наразі все. Сподіваюся, я зміг вам донести якусь корисну інформацію, і тримаємося, українці, тому що ми тут єдині, і нам тут ніхто не допоможе. Здоров'я вам, і до наступного відео.